Національний парк Синевир – одна із найвідоміших родзинок українських Карпат. Щороку сюди приїздять тисячі туристів, аби помилуватися озером Синевир та красою природи навколо. У зв'язку з військовим станом кількість туристів, що відвідують парк, зменшилася. Проте він все одно залишається однією із найвідвідуваніших туристичних локацій. Приїхавши на відпочинок, перше, з чим зіштовхуються туристи – це платна парковка. Вартість паркувального місця становить 40 гривень за день. На чеку можна побачити і ініціали ФОП, якому безпосередньо надходять кошти. Це моє паркування. Це громада Синевирська, вона збирається, чи хто, не знаю. Це не наші гроші. Це питання до громади. Відпочинок у заповіднику обійдеться туристам у копієчку. Адже, аби потрапити до озера, доведеться сплатити 60 гривень за особу. Дітям шкільного віку та студентам візит обійдеться у 30 гривень. Такою є вартість входу, якщо ви підніматиметеся самостійно. Якщо ж хочете потрапити до локації на колесах, то за проїзд на мотоциклі доведеться сплатити 100 гривень, на автомобілі – 220 гривень, а на автобусі – 450. Також доступна послуга підйому на конях. Вартість такої поїздки – 80 гривень за особу. Як зазначає директор парку, кошти, що вилучають східних квитків, використовують для облагородження території та оплату заробітної плати для працівників. У нас лише за вхід збираються гроші. Це обслуговування, облаштування і працівникам, і за будівництво, наприклад, бесідок, перекриття криш, перекриття дам, цих бесідок і все повністю. Наші гроші за вхід. У парку діють і пільгові програми для учнів. У разі, якщо керівництво закладу звертається до парку із проханням про екскурсію, то школярі матимуть змогу відвідати територію на безоплатній основі. Ми нікому не відмовляємо і повністю безоплатно, якщо звертається. А більшість шкіл і більшість людей проходять реально безплатно. Всі пошти школи і всі, хто звертається, ніхто не оплачує. На території парку свою продукцію реалізовують місцеві мешканці. Ягоди, чаї та гриби, що продають біля озера, збирають власноруч. У деяких підприємців укладені договори на оренду та продаж товарів. Інші ж жителі громади розповідають, мають усні домовленості щодо отримання дозволу на продаж крафтової продукції. Таке прийняли рішення і в громаді, і то з підтримки нашого депутатського корпусу, і виконавчого комітету. Була така пропозиція, вона обговорилась, і залишили ці всі ставки податків і інші ті місцеві збори, які ми маємо право збирати, на рівні тому, які були до воєнні. Суму оренди підприємці не називають, проте кажуть, що вона не зросла у порівнянні з довоєнним періодом. Оренду ми під час того, як в нас є договір, ми сплачуємо, але ми ходимо, як кажеться, кожен день на роботу, то, звісно, ми мусимо оренду якось стараємо цей платити. Ми робимо доступні ціни, по-перше, для туриста, тому що коли є доступна ціна для туриста, тому і буде збут товару. Якщо не буде, якщо ми піднімемо ціни, то, звісно, як кажеться, турист не купить. У нас договір з Національним парком, тому що це є територія Національного парку. Пані Ксенія працює у парку технічним працівником, тому оренду за торгове місце не сплачує. Тут я на місці, бо я тут ще працюю. Підсобним працівником, а так можна реалізувати, слава Богу за все. Не піднімали вам оренду, до прикладу, після початку війни? Тому що зараз на все ціни. Та яка оренда? Хто то оренду нам буде піднімати, якщо Микола Юрович Дербак, він знає нашу обстановку. За попередній рік сума податку парку склала 8 мільйонів гривень. Ой, точно вам не скажу, але, по-моєму, 8 мільйонів, що було за попередній рік. Суба лише на заробітну плату. Угу. Фінансування йде суб лише на заробітну плату. І тому... Всі останні кошти заробляємо на спецкоштах, це на паливно, мастильні на запчастини, на матеріали, на все. Хоча парк знаходиться на балансі держави та отримує фінансування з бюджету, та за словами директора, цих коштів бракує на утримання природоохоронної зони. І нібито саме тому і змушені встановлювати плату за вхід. Скільки заробляє парк за рік, дізнатися так і не вдалося. Адже таку інформацію нам нададуть тільки за офіційним запитом, який ми обов'язково надішлемо.